В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку. Увечері в понеділок 1 жовтня на проспекті Героїв України у Миколаєві зіткнулися два автомобілі – «Рено» і «БМВ». «БМВ» їхав по проспекту з боку Інгульського мосту в напрямку Тернівського кільця. У районі зупинки Національний університет кораблебудування водій не впорався з керуванням. Автомобіль різко змінив траєкторію руху, виїхав на зустрічну смугу, де врізався в «Рено». Від утриманого удару автомобіль «Рено» відштовхнуло на узбіччя протилежної смуги руху, а «БМВ» виїхав на тротуар в районі зупинки громадського транспорту. В результаті дорожньо-транспортної пригоди ніхто не травмувався. Автомобілі отримали механічні пошкодження. У Миколаєві розпочався відкритий міський фестиваль сучасного композиторського мистецтва академічного спрямування «Вечір прем'єр». У його рамках першим стартував концерт малих форм інструментальної та вокально-хорової музики. До заходу долучилося 12 композиторів. Цей фестиваль – це, я вважаю, така велика підтримка нашим аматорам, оскільки про когось ми вже знаємо, а когось ми побачимо і почуємо вперше. І, можливо, це буде для них новим поштовхом і мотивацією для того, щоб творити і робити цей світ краще. Дуже люблю от такі урочисті заходи, я дуже люблю класичну музику, і це така віддушина. І на цю годину це всі новини. Я передаю слово студії «Нового дня» та своїм колегам Ірині Федоровській та Олені Клепі. І прощаюся з вами, зустрінемось у цій студії рівно за півгодини о 8:00.